Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Римсько-католицька церква і більшість протестантських церков відзначають Різдво за григоріанським календарем у ніч проти 25 грудня. У 2020 році Різдво християн західного обряду випадає на п'ятницю, а з 2017 року в Україні це свято – вихідний день. Про історію, традиції та правила католицького Різдва сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Я рада вітати у нашому прес-центрі на Настоятель Римо-католицької парафії Святого Йосипа в Дніпрі, брат Марик. Я вас вітаю. Розкажіть ж нам, будь ласка, чому ми, українці, святкуємо Різдво з різними датами? Хтось 25 грудня, хтось 7 січня? І ця різниця виникає з календаря, тому що Римо-католицька церква в деякий момент прийняла григоріанський календар. І натомість православна церква залишилася святкувати при юліанському календарі. І тому виникає ця різниця того, що цих двох тижнів більш-менш. Але так справді ми святкуємо цю саму подію і одне Різдво. Тому теж і теж є такі країни, де, наприклад, вже святкують Різдво разом і Римо-католицька церква, і Православна церква. Маємо надію, що і колись у нас будемо це святкувати разом. В принципі, і так є, що в наших сім'ях, де є хтось православний, то ми теж намагаємося святкувати тоді Святвечір, Різдво, власне, і 25-го, і 7-го січня, щоб, власне, бути в цій єдності і радіти разом, не проти переживати таке свято чудове два рази в рік, Різдво, власне, і в грудні, і в січні. Ви сказали, що дійсно сподіваєтесь, що скоро ми будемо святкувати це свято все ж таки в один день, будемо більш єдині. Тобто ваше особисте ставлення до того, що ми святкуємо там хтось 25 грудня, хтось 7 січня, воно нормальне, і ви розумієте, що це вже так історично склалося, і в цьому нічого такого страшного, можливо, немає. Так, це не тільки моя особиста думка, це думка теж Римо-католицької церкви. Того, що ми з Православною церквою, ми як сестри, і ми намагаємось виходити завжди, бути в цьому діалозі і в цьому, щоб дійсно ми наближалися до себе, тому що ми віримо в єдиного Ісуса, Бога Отця, Сина і Святого Духа, так, в Трійцю ми християни, тому теж і намагаємося йти до цієї єдності. І бути в діалозі, передусім з іншими християнами, з іншими релігіями, з усіма людьми доброї волі. Взагалі, перші відомості про святкування християнами Різдва відносяться ще до 4 століття. Якщо можна, розказати нам трішки історію цього свята загалом. Угу. Це свято, воно виникнуло в процесі євангелізації, того, що християни, місіонери йшли в різні місця, де ще люди не знали Христа. І були такі народи, люди, які святкували 25 грудня, чи власне в цьому часі, цей перехід, так, того, що день починав бути довшим. І це була така якби перемога сонця. І тому теж тоді люди святкували цей День Сонця. І християни, коли приходили в такі місця, так, ми завжди якби намагаємося не знищувати, так, цих різних теж традицій, тільки показувати, що цим сонцем є для нас Ісус Христос, який приносить світло для усього світу. І в такий спосіб це свято, так, ці люди прийняли, як і сталися християнами, днем святкування сонця, яким є пришестя Ісуса Христа в цей світ, цей день світла, в якому розпорошується темрява, а приходить власне світло Христа. А які особливості та традиції, можливо, католицького саме Різдва? Ми зустрічаємося сьогодні після заходу сонця в сім'ї. Перша така наша спільна подія – це, власне, Святвечір, коли
сідаємо за столом, чи читаємо спочатку Євангеліє про народження Ісуса Христа. І також відбувається таке складання побажань, яким є ділення оплатком. Це такий хлібчик, якого ми дозволяємо, щоб людина так відламала від нас, що є знаком того, що ми хочемо віддати своє життя заради другого, заради своїх близьких, і що хочемо для них як найкраще, що ми хочемо віддати власне їм своє життя. Це час також, власне, коли можливо можна попросити про пробачення, примирення, коли якби теж не було відваги цього зробити, може якось інакше, то цей день є тим днем теж такого примирення. Співаємо колядки, кладемо під ялинку подарунки для дітей. І власне ця така урочиста вечера. І все це разом, можна сказати, є такою домашньою літургією. А потім, після того, запрошуємо до храму. Наші парафіяни приходять вночі на так звану пастирську службу. Ця назва пастирська служба, вона власне на пам'ять того, що до Ісуса перші прийшли ці пастухи, і ми разом з ними хочемо прийти привітати Ісуса. І в храмі відбувається такий спочатку передання Вифлеємського вогню миру від пластунів, які прийдуть до нас сьогодні перед 9 вечора. Ми всі запалимо свічки, ліхтарі, і відбудеться власне такий момент, коли будуть світити тільки ці наші ліхтарі, свічки, буде темно в храмі, і буде перенесення Ісуса, фігурки Ісуса в вертеп. Вже в такій процесі літургійної вносимо Ісуса до вертепу, і це момент, який символізує власне це народження Ісуса Христа, і потім будемо вже в такий спосіб урочистий відправляти месу, службу Божу, урочистий спів, колядок і такий піднесений момент, атмосфера, в якому віримо, що народжується Ісус Христос, що якби історія, так що ця подія відбувається тут і тепер, уприсутнюється власне це народження Ісуса Христа в нас. Скажіть, будь ласка, а чи є якісь заборони або, можливо, табу? Заборони, в цьому дні, сьогодні ми постимо, ми сьогодні не ставляємо на стіл м'ясо, не ставляємо на стіл алкоголю, і це практично все, що якби таке, щоб добре, гідно святкувати, щоб нічого нам не зіпсувало цього святкування. Це якби такі дві справи, яким ми намагаємося в цей день заховувати. Все. І ще є цей період такої підготовки до цих свят. Він у нас називається Адвент, від латинського слова Адвентус, очікування. Він починається на початку грудня, а навіть ще під кінець листопада. І це більш-менш 4 тижні, коли ми готуємося. В першій частині цього адвенту це час підготовки, очікування на друге пришестя Ісуса Христа, а потім вже від 17 грудня вже на безпосередня підготовка до Різдва. І це теж виглядає в такий спосіб, що приходять до нас зранку. Ми намагаємось зустрічатися на службах Божих о 7 ранку кожного дня від понеділка до п'ятниці. На ці служби теж приходять діти, там є такий діалог з дітьми, кожного дня діти отримують новий малюнок чи якийсь персонаж, який потім можуть поставити в своєму вертепчику. Тобто ми збираємо цей вертеп разом з дітьми, вони у себе вдома, ми теж в храмі, і так кожного дня бачимо, що цих персонажів більше і більше, і що вже наближається Різдво. І в такий спосіб теж, власне, готуємось на цю подію. До речі, ви сказали за пост, от так ми знаємо, що, наприклад, у православних християн пост починається ще 28 листопада, триває він аж до самого Різдва, тобто у католицьких християн немає такого довгого саме посту. Так, це
це специфічний пост, тому що він дуже радісний. Це радісний час очікування на пришестя Христа. Тобто ми якби так намагаємось пригадати собі, що ми не знаємо, чи буде завтра, і не тільки якби так з таким якимсь страхом, але з радістю очікуємо на це, щоб Христос прийшов, щоб вже забрав нас на небо. Тому теж це очікування має бути радісним, і тут так пост, він має таку асоціацію більш з таким періодом сумним, страждання, тому ну, адвент є часом радісним, але це теж якась форма посту, наприклад, тому що можна в цьому часі зробити собі якусь постанову, що я в цьому часі не буду, не знаю, пити каву, чи їсти солодке, чи щось там таке, так? Щось таке, що в якийсь спосіб принесе мені якісь страждання, якось так важко мені буде з цим, до того, щоб через це показати, що моїм найбільшим прагненням повинен бути Бог, так, його присутність, і тоді нічого мені не бракуватиме. Тобто ми якби самі створюємо собі таку потребу, так, чогось нам бракує, і переносимо це на присутність Бога, щоб ще більше забажати його присутності. А чи є якісь особливості прикрашання будинку, і чи прикрасили вже церкву до Різдва? Так, ми в тим не відрізняємося, ставляємо і світло, і ялинки, і різні прикраси. Передусім йдеться про це, щоб був зелений колор, який є символом життя, так як і ялинка, цей перемоги, власне, життя над смертю. Храм вже прикрашений, вже все готово, і вже там остання підготовка, ще якби вирішується справа трансляції, чи ну, трансляція буде, тільки ще там вирішуємо справу зі звуком, щоб він був як найкращий. Также, ну, практично все готово, дуже гарно. Приходьте побачити, подивитись, як це виглядає. Не тільки сьогодні ці прикраси будуть у нас до 2 лютого, також є цілий місяць, щоб прийти, відвідати наш храм. Він завжди відкритий від 9 ранку до 17 години, чи навіть потім ще служба, також запрошуємо усіх. А як, до речі, ви працюєте зараз в умовах карантину? Чи є якісь обмеження? Як це відбувається? Ну, ситуація міняється дуже часто, так як намагаємося достосуватися до законів державних. І зараз є у нас дозвіл на це, щоб була одна людина на 5 квадратних метрів. Це вже трошки краще. Раніше було 20 осіб. Ще раніше, ну, якби зараз трошки ситуація полегшується, ну, намагаємося бути в сумлінні, так, згідні з усіма законами і заховувати ці всі закони безпеки, також намагаємось тримати дистанцію і бути в масках, щоб все це в такий спосіб відбувалося. Ну, теж багато людей чи зараз, ну, менше, так, до нас приходить, навіть наших парафіян, тому теж часто, особливо раніше, була трансляція служб Божих. Ну, тепер вже якби помаленьку все вертається до нормальності. Тому що, ну, для нас важливим є це, щоб досвідчити спільноти, що ця кожна літургія, кожний цей момент зустрічі є важливим, так? Сама церква є спільнотою, і тому дуже важко є переживати свою віру в самотності перед екраном телевізора, комп'ютера. Тому теж особливо цей час ми теж намагаємося зустрічатися в менших групках, спільнотках, де, щоб не залишати нікого самотнім, щоб дійсно були люди, так, які подбають теж про тих, які десь, власне, може, не мають якоїсь допомоги, як їм складно зараз фінансово, чи теж духовному стані, так, чи психічному важко їм. Також намагаємося, ну, не втрачати цього контакту між собою.
Під кінець хочеться ще поговорити трішечки про ваші, якщо можна так сказати, особисті спостереження. От з кожним роком просвічується якась тенденція збільшення людей у храмі, які святкують Різдво, або навпаки зменшення. От якщо можна сказати про наших дніпрян, для них це зайвий привід посидіти вдома на вихідний, чи все ж таки вони ставляться до цього свята як до чогось дійсно святого та світлого? Ну, я в Дніпрі зараз буду переживати Різдво в четвертий або п'ятий раз. Мені здається, що є тенденція зростаюча до того часу, в цих роках до пандемії. Між іншими завдяки власне різним мас-медіам, так, тому що теж люди дивляться різні власні програми, так як зараз, і приходять. І є так, що на цих різдвяних службах, на пастирській службі часто гостей є більше, як наших парафіян. Ну, в цьому році, напевно, думаю, що буде нас набагато менше, тому що, думаю, багато людей з-за кордону не приїде на свята, можливо, навіть і тих, які живуть десь в інших місцях, не приїдуть відвідати своїх батьків. Тому теж думаю, що в цьому році буде набагато менше осіб. Ну і ми теж в цьому році робимо більше цих служб. Завжди робили ввечері тільки одну пастирську службу о 21-й, в цьому році є дві, о 21-й і о 24-й. Щоб теж, ну, власне, дотримуватися цих законів карантину. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Вітаю вас з прийдешніми святами. Хочу вам ще раз подякувати, що у нас така душевна та дійсно цікава, корисна вийшла розмова. З вами сьогодні ми спілкувалися про католицьке Різдво з настоятелем Римо-католицької парафії Святого Йосипа в Дніпрі. До нас завітав брат Марик. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!